моя отживай век свой тихий, ей зникнуть пора. Для мене она вечно живая, як краса, як сльоза, як зора. Это ластовых шебетанию, золоцветальных поліських криниць, сінчабору і барви зарниць, і буслине клікотання. Коли хто ж загадає не треба, одречеться ад мови народ, попрошу я і сонце, і небо, мне не треба ни славы, ни хлеба, осудите небесничный год. Только месяц у нас вы покиньте, назва родная, родной земли, про яке з молитву плаките, пор шумить и пойдет журавли. Студень сказками снежных облаков, лютый шодрено-синий мороз, соковик сокотаннем и соком неповторных весновых берез, красавік час маланок і лівньов, травень з першим коханням, сьомою, червень з ягодною зарою, липень з медом, з пшеницею жнивень, спелый яблочный вересень, светлый костричник, у прозрыстости чистый, клиничный, листопад, золотый листопад, снежен, перший густий снігопад. Ті плачу я, ті пею, ті розмовляю з матулею, пісню свою, мову свою я до грудей притуливаю.